про хірургів. Те, що славочани кажуть, що немає у нас хірурга до 4-ї години, так чи це? Ні, на сьогоднішній день хірург є, працює. Славутичани можуть удостовіритися в моїх словах. Ну, звичайно, хірурги, вони ж такі самі люди, як і ми всі з вами. Да? Сьогодні є, завтра може захворіти. Наприклад, один з провідних наших хірургів Славутича іде з понеділка в відпустку на 2 тижні. Тобто, ну, лікарня живе своїм життям. Тобто, практично на сьогодні проблеми немає, і тому такої серйозної загрози, як коментують деякі наші знатоки, поки що немає. Що ми можемо коментувати про те, що люди можуть лежати тільки у ковідному, а ті, хто хоче прокапатись, вони йдуть додому, капаються самі або замовляють послугу в Славмед? Що про це? Да, дійсно, проблематика існує. Причому проблематика, вона існує не тільки в нас, в Славутичі, в лікарні, а взагалі у всій Україні в медицині. Є карантин, який ніхто не відміняв, і нам доводиться шукати інше рішення. Практично ми планували після закінчення карантину, а це був січень-лютий місяць, відкрити, так би мовити, відділення денного стаціонару, куди пацієнти, от саме такі, які потребують лікування, яке не зв'язане із стаціонаром, вони можуть прийти по призначенню сімейного лікаря, пролікуватися, там отримати певні процедури, в тому числі ін'єкційні, і, так би мовити, взагалі пройти повний курс лікування. Але взагалі хочу наголосити і звернутися до мешканців Славутича, будь ласка, в першу чергу звертайтесь до сімейного лікаря. Сімейний лікар прийме рішення, що з вами робити і як вам можна допомогти. А взагалі, відверто кажучи, в мене двері завжди відкриті. Якщо у вас виникають проблеми, ви не знаходите спільної мови з сімейним лікарем, у вас існує проблема, у вас існує, можливо, навіть серйозна проблема з вашим здоров'ям, будь ласка, звертайтеся, всі питання ми з вами вирішимо. Але, звичайно, тільки після прийому і призначення сімейного лікаря. Самостійно жоден лікар, в тому числі я, ми вам призначень робити не будемо. Обов'язково до сімейного лікаря звернули, сімейний лікар призначив, а далі вже будемо вирішувати питання. І знову ж, відверто кажучи, звичайно, краще приходьте, звертайтеся, вам ніхто, в тому числі я, ми вам не відмовимо. От і все. Ще одне питання щодо вакцинації. Що ви знаєте про це? Чи будуть мобільні бригади? Як це буде у нас все організовано? Щось можемо наперед казати? Те, що стосується вакцин, в нас на сьогодні сформовані команди в лікарні, які будуть обслуговувати саме те населення, яке за нами закріплене. Готуються списки сімейних лікарів, хто потребує, хто не потребує. Звичайно, ну, розпочинати дуже тяжко. Але ми готові розпочинати, ми готові дослухатися до жителів. І практично, ну, лікарня до вакцинації готова майже на 70-80%. І ось питання, якщо не ходячі люди, чи будуть до них приходити додому, як це все відбуватися? Так само, як і ходячим. Проблематики немає. Ще раз звертаюся до жителів Славутича. Будь ласка, ви звертаєтесь до сімейних лікарів. Якщо у вас виникають проблеми з спілкуванням сімейного лікаря, з сімейним лікарем, у вас є 2 варіанти. Або ви собі змінюєте сімейного лікаря, що дозволяється законодавством, або, будь ласка, звертайтесь до мене, як до керівника закладу, і ми будемо знаходити спільне рішення і вирішення ваших проблем. Бажаю здоров'я!